Втратити рідну людину завжди важко. Ще гірше, коли вона молода, здорова і, здавалося б, усе життя попереду. Але найважче, коли смерть настала не через хворобу чи нещасний випадок, а з халатності, невиконання своїх посадових обов'язків і банальної байдужості. Байдужості тих, хто повинен рятувати життя, тим, кому у критичні хвилини люди беззаперечно довіряють. Ви дивитесь Центр журналістських розслідувань. У студії Михайло Жила. Ця приголомшлива історія трапилася ще у вересні минулого року. Однак люди були настільки шоковані, що лише за 6 місяців не знайшли у собі сили винести її на широкий загал. Рідні Андрія Вовнянко донині з білі у серці пригадують обставини того злощасного дня. Ми зранку проснулися з Андрієм, все, поснідали, Андрій пішов на роботу. Потім до мене мама позвонила десь, без 15:05, що Андрієві погано. Поки вона прибігла з роботи, я вділася, і ми поїхали в Кремінну. 25-річний Андрій Вовнянко вантажним автомобілем натік села Кремінна Городоцького району. Возив зерно. У ангарі хлопцеві стало зле. Він втратив свідомість. Працівники ТОК викликали карету швидкої допомоги. Дзвонили мені, що погано у Варшавському. Так називали Вовнянка Андрія, як він Варшавського взять. Рішили йти на цей тик, але мені кажуть, що потрібно йти скору в центрі зустріти з головним інженером. Ми поїхали в центр, чекали скору. Скора приїхала тут дуже швидко. Ми приїхали сюди, на тік. Заїхала скора от до цього місця. І я з врачихою і медсестрою зайшли ми в склад. Як твердять свідки, назвати поведінку лікаря Центру екстреної медичної допомоги дивною – це нічого не сказати. Тільки зайшла і каже, що він мертвий, бо він дуже синій. І мухи його обсіли. Синій, може, і його можна було добре не роздивитися, бо там і по рухах був, і темно було. При мені вона його не оглядала. Не оглядала Андрія Вовнянко лікарка і при його рідних, котрі приїхали за лічені хвилини. За словами свідків, медичний працівник навіть не намагалася надати хлопцеві бодай якусь допомогу. Прибігаємо туди, в Кремінну, стоїть лікарка. На дворі. Я підбігаю, кажу, де Андрій? Вона вон показує на машину, ніби я побігла в машину дивитися. Але розвертаю голову, Андрій лежить посеред того ангару. Накритий, все, ми підбігли до нього. Вона каже, все, він мертвий, він не лізти до нього. Дружина Андрія твердить, лікарка навіть не зробила йому кардіограму. Кардіограма сказала, що в неї апарат не писав. Ми розкрили все, в нього ніби рука тако зарухалася. Ми просимо, що їдь робіть йому щось, бо він живий. Вона нам все, ні, він мертвий і все. Усі намагання рідних Андрія, аби йому надали реанімаційні заходи, натикалися на жорстокі. Не підходьте до нього, він мертвий, каже та врачиха. Він вас, напевно, чимось хворів. Яка нічим, він в мене не хворів, здоровий, здоровісечки. Тоді я кажу, а що ви йому нічого не робите? Нічого йому робити, подивіться, він мертвий, в нього зрачки розширені. Усі материні благання, аби синові надали допомогу, так і не були почуті. Я побігла на двір до тих врачів і тягну її за руки, що зробіть щось, робіть щось. Візьміть йому тою як тою овошу, тою током тим. Вона каже, жіночко, він мертвий, жіночко. Отож, як твердять свідки, лікарка обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф реанімаційних заходів Андрія Вовнянко не проводила. Більш того, медик ще до огляду тіла заявила, чоловік мертвий. Та й самого огляду ніхто не бачив. Залишається незрозумілим, як з відстані кількох метрів у напівтемному, запиленому приміщенні можна констатувати смерть людини. Однак події, котрі розгорталися в подальшому, просто шокують. Дружина, мати, батько, тесть, теща – усі одне за одним підходили до лікаря з проханням, аби та надала хлопцеві бодай якусь допомогу. Однак медик була невблаганною. Машина стояла в складі. Перед складом стояла скора. Ми до скорої, де що, почали кричати, де Андрій? Показали, що всередині в складі. Ми забігли всередину в склад, до нього давай. Бачив, що ніби накритий, то і сьогодні. Коли сват відійшов, це ж моя рідна дитина так само, він очі в нього були відкриті. Я до нього, Андрюш. І думаю, що тут вже. По-любому треба комусь це зробити. Я йому очі закрив. І в той момент очі відкрились назад. Я просто був в ужасі. Натомість лікарка наказала викликати поліцію. Так і не дочекавшись правоохоронців, медик поїхала. Вже коли приїхала міліція,
Я все участвував, я йому підносив руки, вони все перекидали, дивилися, чи нема ніяких синяків, чи що. О, і коли міліціонер опускав з одної сторони руку, я з другої сторони руку опускав. О, і так ніби як взяла рука, я йому опускаю руку, а руку ніби хтось раз і притримав мені. Власним автомобілем тіло Андрія рідні повезли до моргу. У машині була дружина, мати та теща хлопця. Коли ми дорогою їхали, в Андрія отут судини, мені показалося, що він дихає. І я отут, ми під'їхали сюди, я почала дзвонити на швидку і кажу, біжіть, бо дитина жива. Ну, може, 2-3 хвилини пройшло, як прибігла оця сама Слабіцька і медсестра, і почали підключати йому кардіограму. І кардіограма серця оказалася, що запікала і почала йти. От. І вона кричить, оця Слабіцька кричить швидко в реанімацію. Лікар екстреної медичної допомоги Світлана Слабіцька не хотіла віддавати кардіограму. Дружина Андрія вирвала у неї папірця із рук. Андрій Вовнянко на ваги вантажівкою заїхав о 16:37. За кілька хвилин його виявили непритомним у ангарі. Одразу викликали карету швидкої допомоги, котра прибула на виклик за 10 хвилин. До приїзду швидкої хлопцеві надавали першу медичну допомогу – штучне дихання на прямий масаж серця. Одразу ж по прибутті лікарка констатувала смерть потерпілого. З тих пір Андрієві не надавалася жодна медична допомога. Від констатації смерті і до підключення кардіограми під моргом минуло понад 2 години. Та сама лікарка екстреної медичної допомоги, котра ще 2 години тому констатувала смерть, наказала вести Андрія в реанімацію. Ну, то все було в присутності міліції, бо там стояла міліцейська машина, ця, що нас супроводжувала. А спочатку він сам був в шоці. Цей міліціонер, що був тут біля нас, він сам був в шоці. Так. Вони вдвох стояли, підійшли, стягнули рам'янами, і потім під'їхали з нами там і в присутності біля реанімації вони теж були там. Підбігли бігом разів і почали стукати в реанімацію, відкрили нам двері, ми його туди бігом занесли. І в присутності цих самих лікарів, що Слабіцької і медсестри, медсестри то я не знаю, як її фамілія. Ми забігли туди всередину, вони бігом туди поставили. Почали підключати і монітор, який не йшли прямі лінії, а такі вже нібито... Подуставши лінії йшли, беру телефон, дзвоню, кажу, Саша, наш Андрій живий. І тут він під'їжджає, ми швидко підбігаємо, а там капличка на території лікарні. Як падаю на коліна, починаю Бога простити, що Андрій, ми забігаємо, вже цього, і вони стоять так, я забігаю, кажу, що там? Не тільки я, всі ми забігли. І ми заходимо в ту реанімацію, вони вже стоять коло нього. Каже, що ж ти наробила, для чого ти нам живого мерця привезла? Почали в реанімації робити кардіограма пішла. Нас бігом всіх вигнали, але десь через 2-3 минути сказали, що все, нічого не буде. Дід Андрія працює водієм у тому ж таки центрі екстреної медицини. Щоправда, на той злощасний виклик виїжджала інша бригада. Наступного дня після смерті онука лікарка просила у чоловіка пробачення. Світлана Дмитрівна Слабіцька. Вона просила, мабуть, на другий день чи на третій день. В коридорі прямо прийшла, плаче переді мною, так, пробач, Боліславич, пробач. Він, нічого я йому не могла допомогти. Ви не переживайте, не думайте, на колінах стоїть, плаче. Ну, я, коли ми приїхали, то він вже був, каже, мертвий. Сама Світлана Слабіцька не заперечує. Андрієві Вовнянку реанімаційних дій не проводила. Через те, що до приїзду екстреної медичної допомоги йому ніхто не надавав. Я приїхала, ми оглянули за 10 секунд, так як полагається, оглянули дихання, оглянули пульс, зробили кардіограму. На кардіограмі була пряма лінія. Нагадаємо, дружина Андрія твердить зворотнє. Кардіограма сказала, що в неї апарат не писав. Щоправда, лікар не змогла пояснити, чому за 2 години після констатації смерті Андрія забрали до реанімації. Нащо ви його забрали в реанімацію тоді? Через те, що я просто не розуміла цих всіх цих. Чого ви до тих реанімаційних дій не проводили? Тоді, коли жінка... Я прийшла, я йому робила іскусственне дихання, йому дихала в рот, а ви стояли на горі. Ви знаєте як? Кожна людина сумнівається. Так само і сумніваємося всі ми. Чого його в реанімацію забрали під моргом? Скажіть, будь ласка. Бо так вийшло. А одна з відповідей лікаря взагалі шокувала родичів Андрія. До того моменту, як приїхала швидка, там були люди. Там був ветеринарний лікар,
який є та саме, який сказав, що він уже мертвий. За кілька днів по смерті онука Станіслав Вовнянко мав розмову з судмедекспертом, який робив розтин. Експерта визвав я сам. Він каже такого, він зразу говорить, нього серце хороше, жолудок хороший, печінка хороша. Все, я не знайшов в нього нічого поганого. Ну, якби я йому дали допомогу так, як воно мало бути, то він міг би жити. А так, каже йому, отако, а так йому каже, не дали нічого. Рідні Андрія вимагають покарання для лікаря, котра виїжджала на виклик. Я ще до сих пор сумнівалася, думала, жалко, людина може вона не винувата, а зараз бачу, що вона дійсно нічого не робила. Що вона заслужила, хаїна, кажуть, бо вона таки винувата. А що ж у підсумку? Інна Вовнянко у свої 20 років залишилася вдовою. Без батька росте 10-місячна Вікторія. Офіційною причиною смерті Андрія назвали раптову зупинку серця. За кілька днів після журналістського втручання Світлана Слабіцька пішла у відпустку. Медик запевнила, начальство про інцидент було повідомлене ще у вересні минулого року, тобто одразу після смерті хлопця. Натомість головний лікар Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф заявив, що чує про це вперше. Головний лікар пообіцяв, буде проведено службове розслідування, з котрим він ознайомить як рідних Андрія Вовнянко, так і Центр журналістських розслідувань.